Майже 5 мільйонів гривень. Така сума заборгованості по заробітній платі виникла перед медиками Сумської дитячої лікарні Святої Зінаїди. За січень лікарі отримали лише частину коштів. Решту їм мали віддати 7 лютого, після укладення договору із Національною службою здоров'я. Натомість договір досі не підписаний, і кошти на потреби закладу не надійшли, говорять у міській раді. Аванс виплачено, але не виплачена повністю заробітна плата працівникам дитячої лікарні в обсягах майже 5 мільйонів гривень. Звичайно, Національна служба здоров'я України, яка відповідає саме за оплату праці медичних працівників, мала б потурбуватися про те, щоб ці всі виплати пройшли вчасно. Тому що потрібно було б і законтрактуватися повністю, підписати договори. І так, як обіцяли нам, представникам органів місцевого самоврядування, що все це відбудеться буквально до 7 лютого. На жаль, сьогодні вже на календарі 9 лютого, але медичні працівники очікують своєї заробітної плати. Заробітна плата медичних працівників в Україні забезпечується із коштів Національної служби здоров'я, відповідно до укладених договорів між лікарнями і НСЗУ. Реформа передбачає, що медзаклад має самостійно заробляти кошти і, відповідно, сам ними розпоряджатися. Але розмір зарплати визначає уряд. Із 1 січня 2022 року для лікарів виплата має бути не менше 20 тисяч гривень, а для молодшого персоналу – не менше 13,5 тисяч. Забезпечити таке підвищення самотужки лікарні не зможуть, говорить депутат обласної ради Олександр Стрельченко. Якщо взяти нашу Сумську область, то лише по Сумській обласній клінічній лікарні не вистачає коштів на підвищення заробітних плат – це 129 мільйонів гривень. Для перинатального центру – це пологовий будинок, який знаходиться на Басах – 29 мільйонів гривень. Для госпіталя ветеранів війни та учасників АТО та диспансеру радіаційного захисту населення – близько 20 мільйонів. Така ж ситуація по всій Україні, по всім нашим центральним районним лікарням, які знаходяться в нашій Сумській області. І я хочу сказати, що за законом директор медичного закладу, якщо вчасно не виплатить заробітну плату працівникам, йому загрожує кримінальна відповідальність. Тому через дефіцити коштів медики сьогодні не отримують ніяких надбавок, окрім голої ставки. Виходить таке собі зрівнювання у грошовому забезпеченні молодого спеціаліста та лікаря з найвищою категорією, з досвідом роботи, вони будуть отримувати одну заробітну плату 20 тисяч гривень. Ймовірно, додає Олександр Стрельченко, що керівники медичних установ будуть вимушені переводити своїх працівників на неповну ставку. Але вчора буквально міністр охорони здоров'я Ляшко заявив, якщо на ці дії пойдуть директори медичних закладів, вони будуть оштрафовані на 65 тисяч гривень. До чого це може призвести? Ну, по-перше, це буде звільнення спеціалістів. По-друге, вже відбувається закриття відділень та можуть відбуватися закриття самих медичних закладів. Ну і по-третє, це виїзд медиків з країни. За попередніми розрахунками депутатів обласної ради, для забезпечення медиків Сумщини підвищеними заробітними платами уже не вистачає близько 1 мільярда гривень. На найближчій сесії ми вже підготували звернення до вищого керівництва країни, аби виділили додаткову цільову субвенцію місцевим бюджетам на виплату підвищених заробітних плат. Якщо цього не зробити, то може наступити колапс всієї медичної галузі. Щодо дитячої лікарні Святої Зінаїди, у випадку, якщо кошти із НСЗУ так і не надійдуть, у Сумській міській раді розглядають можливість надання закладу позички. Але фактично це не вирішить проблему, бо не всі місцеві бюджети спроможні надати своїм закладам таку допомогу. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.